Шановні сміляни, 10 година, 27 квітня. Коротко про стан справ в місті. Хотів би зазначити, що в нас все в місті стабільно, все працює. Об'єкти критичної інфраструктури, житлово-комунальні підприємства без змін. Слава Богу, ніч у нас пройшла без тривог. Хотів би звернутися до внутрішньопереміщених осіб. Перш за все, до чоловічої статі. Ми вчора пропрацювали з військкоматом. Ви можете реєструватися в нашому управлінні соціального захисту населення для внутрішньопереміщених осіб, щоб отримати довідку. Ну і, звичайно, реєструватися в військкоматі для того, щоб стати на облік військкомат. Це не означає, що ви будете призвані до лав Збройних сил України. Якщо це не необхідно буде, а якщо необхідно, то, звичайно, будуть призиватися не тільки сміляни, черкащани і жителі нашого регіону, а в тому числі внутрішньопереміщені особи. Крім того, державою запущено проєкт «Співдія» для внутрішньопереміщених осіб, який дозволяє отримати необхідний продуктовий набір, необхідний набір засобів гігієни. У нас на першому поверсі виконавчого комітету є людина, яка може допомогти. Вам потрібно зареєструватися в Дії, налаштувати послугу «Співдія» і замовити необхідний пакет допомоги. Він дійсно надається, дійсно ця програма працює, ми вже на практиці це пройшли. А якщо є необхідність, але тільки після того, як ви отримаєте довідку про внутрішньопереміщених осіб. Якщо десь якась допомога потрібна, ми щодня отримуємо незначну, але кількість гуманітарної допомоги, зокрема і від мешканців нашого міста, і від підприємств, установ, організацій нашого міста, і від районної військової адміністрації надається гуманітарна допомога. Тому ми готові допомагати якимись мінімальними продуктовими наборами, засобами гігієни, що стосується, зокрема, дитячого харчування, дитячих засобів гігієни, ми готові допомагати через наш виконавчий комітет і через центр молодіжної політики наш. До якого числа потрібно звернутися з документами, щоб інформувати людей? Чи є обмежений термін на допомогу? Обмеженого терміну поки що немає. В управління соцзахисту приймає документи. У нас на вчорашній день вже було прийнято більше 4,5 тисяч осіб, які внутрішньо переміщені у нас в місті. Звичайно, довідки всім одразу не видаються, тому що програма є державна, реєстри є державні. І після того, як реєстр допускає, видається довідка, людині сообщається по номеру телефона, коли можна забрати цю довідку. Крім того, ми вчора по співдії, у нас вже буде працювати і ЦНАП допомагати співдії, і в управління соцзахисту ми проведемо навчання, як допомагати людям зареєструватися в Дії і відповідно зареєструватися в співдії, щоб отримати гуманітарну допомогу від держави. Ще хотів би зазначити, що якщо ви вже проживаєте в нашому місті, тому вам треба звернутися і в комунальні наші підприємства для реєстрації і плати за водопостачання, водовідведення, для реєстрації, зокрема, вивезення сміття, тому що у нас плата за вивезення сміття нараховується за особу, а не за квартиру. Тому всі адреси, хто не знає, можете узнати і на сайті нашої міської ради, і звернутися, зокрема, безпосередньо до комунальних підприємств. Хочу щиро подякувати нашим смілянам, перш за все, за те, що вони відкликаються, за те, що допомагають, за те, що допомагають внутрішньопереміщеним особам. Ми одна єдина родина. Я щиро дякую нашим смілянам, гостям міста. Хотів би попросити гостей міста берегти наш благоустрій, берегти наш спокій. Відповідно, було куча заяв і звернень на пасхальні свята, що лунала десь музика, люди жарили шашлики. У нас сьогодні війна, тому, будь ласка, відпочивайте відповідально. Хочу подякувати Збройним силам України за те, що бережуть наш спокій в Смілі і на Смілянщині. Слава Збройним силам, слава Україні і все буде Україна!